шахрайство – це на сьогоднішній день злочини, які набувають значного суспільного резонансу. У нас, наприклад, часто відбуваються крадіжки, але якщо проаналізувати суми, які викрадаються, наприклад, з автомобілів громадян чи з інших якихось установ, і суми, які людей виманюють шахрайським способом, то суми, які виманюють шахрайським способом, значно більші. Коли вам телефонують, представляються по банках, ні в якому випадку не можна казати дані, ті, які приходять вам на ваш мобільний телефон. По кримінальній відповідальності родичів. Ну, я одну тільки цифру приведу, одну. Щодо кримінальної відповідальності попала міліція. Жодного факту в місті Луцьку, і наскільки я знаю, в Волинській області не підтверджено про те, що міліція брала гроші на те, щоб звільнити від кримінальної відповідальності. Очевидно, що шахраїв, з власного досвіду, знаєте, така, я б сказав, лишня наполегливість. Пропонування якихось послуг з метою такої лишньої наполегливості. Тільки ми можемо, тільки ми вам зможемо, тільки ми вам поміняємо, тільки ми зможемо спасти. І, як правило, коли люди вступають в контакти і приходять в якусь предметику, типу, а дайте трубку там, то тоді ну, немає кому дати трубку. Ну, бачите, я думаю, що з цієї сторони, з іншого, як я назвав окопа, там теж працюють люди, які відчувають у спілкуванні, в психологічних моментах, чи можуть вони працювати з цією людиною, чи не можуть працювати. В цьому році максимально, дякуючи представникам засобів масової інформації, максимально було сил і засобів задіяних для того, щоб повідомляти, інформувати людей про те, що відбувається. Якщо, наприклад, станом на 25.09 в минулому році було скоєно в місті Луцьку, наголошую, в місті Луцьку, 225 шахрайств відносно громадян, то в цьому році 187. Я би хотів би наголосити на такі дві-три тенденції. Да? Одна тенденція в нас це називається з місць позбавлення волі. Встановлюється потім, що дзвінки відслідковуються, я думаю, це ні для кого не секрет. Так? Дзвінки відслідковуються і багато дзвінків з місць позбавлення волі. Я вже неодноразово наголошував на пресу, є багато дзвінків з непідконтрольних на сьогоднішній для України територій. За злочинами, які розкриті, частина цих злочинів розкрита, це дуже мало буває з місцевих. А скількох шахраїв ви взагалі затримали? В 26 випадках були оголошені підозри. Дуже непростий механізм документування на сьогоднішній випадок. Багато людей, яких ми знаємо, що вони можливі причетні до конкретних шахрайств, але довести їх у встановленому законному порядку не дуже просто. І тому управління внутрішніх справ у Волинській області і спілкуючись, у нас є контакти з народними депутатами, ми є ініціаторами внесення певних змін в кримінально-процесуальний кодекс для кращого документування цього виду злочинів.